Поблизу галереї росте сосна одиначка. В такої природно розкидисте гілля й густе. Вітрець навколишній навіть на хвильку не вщухне йому тут воля, то ж дме він і вдень, і вночі. Затінений стовбур покрився плямами моху, а в пишній хвоє повітря неначе мехтить. Чи вдасться їй досягти надхмарної висі? Це ж треба рости. Аж декілька тисяч.